Привіт, Україно. А шайб, нам хватить шайб чи ні? Та ну і ж там. Чи є, що будемо докрашувати тоді, да? Так. Робітки, підтуковий апарат, так? Краще хай трошки пилячко воно так припаде собі там. Надо собі просмотр намотати. Що ти там поміг? Стой! Назад! Та оце, мабуть, отак, от сюди, так. Не треба тут сильно широкі. Ні, ні, там, щоб лучше отсюда мені кажуть. Так, якщо тут так розвинюю. Ну, давай. Не спіши, воно ж отбирається тут. Що ти опирається? Да, ти почитай, що опирається. Ну, а, короче, далі опирається, так? Продовжуємо комплектацію. Значить, ну, вдалося так, як і хотілося, поставивши її на сівалку бачки, ми спіймали центр, спіймали її положення бачків оцих всіх, пережали їх повністю, абсолютно все. Поперечки там висіваючи, оці ребра, ну, коротше, все абсолютно пережато. Вона зайняла свій стан, своє положення. Тепер ми зняли знову ж таки, ми ж його наживляли на сівалку, аби тільки стояла, зняли знову із сівалки, тому що вставляти зараз будемо тука висіваючі вали, висіваючі самі і ці клапани, які закривають рядочки. На сівалці не можна було цього зробити, бо в колесо упирається, виходить, висіваючи стоїть низько, і отак от валами в колесо упирається, не можна було зробити це прямо на сівалці. Ну, ми її спеціально не прикручували повністю. Просто, я ж кажу, наживили, тому ніяких проблем тут з цим немає. Значить, зараз спробую показати хід ручки, ну, клапанів оцих на висіваючому. Легенько ходить, і циферки оці отут нарешті сходяться, оці відкриття самих оцих заслонок в міліметрах, тепер нарешті все збігається. Напевно, знову воно не збігалося, а зараз це буде вже після ремонту нормально. Все плавненько ходить, трошки там підскрипує, ну, то таке. Висіваючі крутяться теж, в принципі, ну, не так, що прямо легко, ну, не тугіше, ніж було до ремонту. Плюс ще, я думаю, крутнеться, може, де там фарба залетіла. І все. Значить, зараз це тикаємо. Ці туки, самі висіваючі, для того, щоб потім вставляти вал з язиками, щоб нам приміряти правильно язики встановлювати. Тобто впирати їх в колесо майже і потім вставляти той шестигранний вал. Поставимо зараз оце все на місця, як потрібно, і потім вже будемо встановлювати це все діло далі. Так, впхнули висіваючий туковий повністю вали. І один вал на ці клапана, ті, що перекривають, відкривають самі оці рядки. По клапанам по одному надіваємо, вал запихаємо з цієї сторони, з лівої, поволі він у нас вже на місці. Ось він. Світіля запихаєте вдвох, язичок в максимально піднятому положенні, вставляєте і вставляєте, проходите і проходите. Я далі молоточком поволі стукав, Юра направляв язики оці всі, став. Ручка у нас оця регулювання, вона незалежна, тобто вал вставляємо, а потім її вже регулюємо, як ви все вставили. Ми відрегулювали таким чином, щоб ручка була, ось бачите, приблизно вище центру, але вже якби язички закриті. Чому? Тому що якщо ми переходимо на грань вище, то тоді в верхньому положенні у нас язички трошки навіть не зачинені. От, якщо дивитися сюди, сюди, бачите, який зазор? От приблизно отак от тоді було. Ну, це зовсім нікуди не годиться, добре б не висипалося взагалі. Це я маю на увазі, якщо в секторі, отут, в самому верхньому положенні. А ми ручку перевели трошки нижче, зажали штопорний болт, то, і тепер воно у нас раз, ось. Ось такий, ну отак от, в робочому положенні, отакий зазорчик буде. Так, воно по сектору не в самому верхньому положенні, але рукою упирається, ми ж не будемо рвати очі вилупивши, рвати його доверху, щоб порвалася ця. Ну, сектора оці злизало там, чи ще щось. Ну, коротше, якось так.
Так, що у нас в спорті? Дивіться, на який ремонт красивий удався. А, ну, що ти згорів трохи. Ну. Я ж тобі казав, що раніше треба було надіяти. Ні, так це ж руки. Ну, спина трохи, я лежав трохи, пощіпує. Ну, понятно. Ну, то таке. Пройде. Значить, ну і по баках, виходить, треба буде протерти бачки, бо тут ось замазюкали, залапали ось все в таких слідах. Ну, нічого, то якби витриться. А місця, де треба буде підкрасити оце болти, отут, оці болти на боковушки, ну, щоб вони зразу і ржуч не пускали, обіжирим і з цим пензликом, коротше, зафарбуємо, не цим ж, не краскопультом я ж буду тут, бо буде все тут в білої краски. Що? Послухайте. А, не скрипить, да? Ще ця краска смазує, да, мене? Ну, пружинки. Ну, да. Ну, коротше, що тут балакати? Все нормально, якби будемо в цьому відео, я думаю, ми трошки прокатимо і за МТЗ-ком, як дозбираємо, провірить, щоб прокрутилось все, як треба, щоб ніде нічого не відпало. Епопея з ремонтом сівалочки підійшла до свого логічного завершення. Все завершено, всі роботи, які хотіли. Треба тільки зараз її помазати ще шприцом, та вотнички всі, де треба, бо вона ще у нас не змащена. І Юра зараз під'єднує там, ну, тягове дишло те до цього навіску, коротше кажучи, до трактора, щоб її причепити, хочемо трошки протягнути її, ну так, туди-сюди, хоч трошки, щоб подивитися, що там все закрутиться, що все буде нормально. Значить, єдине, що треба нам буде, ось тут пружинки не вистачає, у людей зазвичай запчастини залишаються після ремонту, а у нас навпаки не вистачає. От сюди. Подивимося, докупимо, якби поставимо потім. Заслоночки все ходять по-людськи, не важко. Ну, поки що, звісно, немає там добрив, нічого. Ну, я думаю, якщо її чистити так, як ми її раніше чистили, все буде нормально. Клапани тукових апаратів, все це, все працює так, як потрібно. Так, як повинно, якщо хочете. Так, по баках, значить, дивіться. Ну, підтерли ми от сліди, де от мовілька вилазила там з-під тяг, там з-під цього, бачите, отаке зараз діло. Знежирення проводили, ну, я думаю, ще все рівно пилючка буде прилипати. Ну, пилюка – це не іржа, з пилюкою ми розберемося, якби то таке. По бачках всередині, ну, я думаю, ви бачите, що все, о, отак от видніше. Ось тут жирок цей так і позалишався, ми тряпкою, що могли, повитирали, тут знежирення не проводили взагалі, як бачите, плями оці коричневого такого кольору, це з мовільки. Тому що це бункера для добрив, як ви розумієте, і ніхто тут особливо не витирав, щоб воно жиром хай так тримається, щоб менше жрало метал. Хай краще буде в пилючці, там, чи як воно там буде. Попідкрашували, там болтички, бачите, все біленьке, якби одного кольору. Все, що потрібно було. Ось зернових теж так і позалишали, ось теж такі самі сліди, якби, по швах. Біленьке все, красивенько, буде працювати. Ну, аналогічно і в тих бачках. Як і казав, це ж пошприцювати зараз і трошки проїдемо. Отакий загальний вигляд. Наліпки, звісно, стандарт якості свій приліпили після завершення ремонту. Загальний вигляд у неї ось такий. Непоганий. В принципі, нам, навіть нам подобається, можу сказати. Ось так. Ще одне коло обійду. І будемо вже тоді перевіряти її, так би мовити, в роботі. Ну що, спробуємо? Давай, пальчик. Давай, давай. Оп. Не-не, піднімай.
все, а ну, ну розвернись якось рівно, щоб по вулиці. Да, да. Ну, чуть-чуть припусти, щоб муфти включились тільки і все. Обертання пішло. Крутиться. Не знаю, чи видно вам щось. Я так, я не стану, але крутиться. Хорош. Ліпки не поспадали ніякі, іначе поки що все нормально. Та ще разок проїдемося. І на, як то кажуть, на настойку в ангар. Крутиться, нікуди не дінеться. Все, на цьому будемо завершувати. Ремонт вдався. Веземо її на стояночку. Хай стоїть, настоюється. До нових зустрічей.